півроку медики-добровольці просять про громадянство для своєї колеги, росіянки Ольги Симонової. Вона зібрала усі необхідні документи і отримала подання до президента від Міністерства охорони здоров'я. Проте на Банковій розглядати справу чомусь не квапляться, а дозвіл на тимчасове проживання Ольги в Україні спливає. Деталі цієї справи дізнавалася Анна Демиденко. Бахмут, Луганське, Попасна. Ці населені пункти вона пройшла у складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова. Потім була волонтером у підрозділі «Північ», батальйоні «Золоті ворота» та полку «Дніпро-1». Сама з Челябінська. Ми бачилися з Олею у липні минулого року. Тоді вона хвилювалася, чи вдасться отримати довідку про несудимість в Росії і безперешкодно повернутися. Це їй вдалося. Як і заручитися підтримкою очільниці МОЗу і зібрати увесь пакет необхідних документів для отримання громадянства за спрощеною процедурою, за видатні заслуги перед Україною. Та виявилося, найбільші труднощі були попереду, коли подання таки потрапило на Банкову. Ви думаєте, по цим документам хтось їх розглядав? Розглядав клерк на рівні департамента з питань громадянства. Тобто звернення міністра до президента, відповідь дає клерк і говорить, там не відповідає формі 21. Причому без пояснення. 15 лютого Уляна Супрун підписала подання до президента повторно. Ольга Симонова пройшла перевірку СБУ, Інтерполу, Держприкордонслужби та Державної міграційної служби. Окрім цього, Симонову підтримала й уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. На офіційному сайті з'явилося відкрите звернення до президента, його адміністрації та комісії з питань громадянства. Симонова не може більше користуватися захистом держави свого громадянства і повернутися до неї, адже це загрожуватиме їй переслідуваннями в Російській Федерації, включаючи незаконне притягнення до кримінальної відповідальності. Зараз Ольга Симонова підписала контракт зі Збройними силами України і служить в зоні АТО. Каже, складно зрозуміти, чому, якщо вона поставила своє життя на карту заради нашої держави, влада не може захистити її хоча б формально. Нарушений міграційного законодавства у мене немає, і документи на все в порядку, немає нарушення законів ні в Україні, ні в Росії. І тому це тільки політична воля одного чоловіка. Я не знаю, що на сьогодні може заважати, окрім злого умисла чи якихось таємних мінських чи не мінських домовностей, що ми чужих до себе не забираємо. Хоча з комуністами виходить дуже швидко. Жодних гарантій, що дозвіл на тимчасове проживання в Україні цього року продовжать, уже втретє немає, кажуть її побратими. Як немає і ніяких гарантій, що Україна не видасть Ольгу Росії, якщо та оголосить її у розшук. Анна Демиденко, новини телеканал «Інтер».